Всім привіт, гарного вечора. Дуже рада вас вітати на сьогоднішньому вебінарі «Introduction to e-commerce testing». Розкажу трішки про структуру, що буде сьогодні відбуватись, як приблизно вебінар буде тривати приблизно годинку. Поговоримо про цікаві речі саме з точки про e-commerce і з точки зору тестування. Далі у нас буде сесія питання-відповідь, тому якщо будуть виникати якісь питання по ходу презентації або по ходу вебінару, то ви можете писати в чат. Я обов'язково пройдусь по цим питанням в кінці. Також зможемо в кінці трішки поспілкуватись, можете задавати питання голосом і так далі. Тому чекаю на цікаві питання, а також, можливо, дискусії, цікаво почути ваш досвід. Давайте почнемо. Ну, по-перше, хочу з вами трішки познайомитись. Мене звати Ірина Вольних. Я наразі працюю QA-інженером в компанії Vaima, але в мене доволі такий великий досвід в сфері e-commerce. Причому доволі цікаво, що мені вдалося, вдячна своєму досвіду професійному, мені вдалося таки так торкнутись e-commerce з різних сторін. Все почалося саме знайомство з такою торговою платформою, як LaModa. Думаю, що багато з вас знає про таку, про такий інтернет-магазин. І саме знайомство з e-commerce почалось з саппорту і взагалі з середини так, такого бізнесу було доволі цікаво. А саме в тестуванні e-commerce я працюю більше 3 років, причому на різних проєктах, абсолютно на різних. Тому доволі великий досвід в цій сфері. І хочу з вами трішки поділитись, розповісти, що таке e-commerce, з яких сторін підходити до тестування, так, якщо хтось з вас планує саме працювати в цій сфері і ну, кому це цікаво, думаю, що сьогодні дізнаєтесь щось нове. Отож, давайте тоді починати. Про що сьогодні поговоримо? Поясню, що таке e-commerce, платформа, які вони бувають, в чому особливості і яким чином будуються взагалі інтернет-магазини і взагалі сервіси і ресурси, які дозволяють e-commerce жити. Так? Поговоримо про ці речі, саме про платформи, про інтеграції, про такі модулі, які наростають на саме на базову платформу з точки зору тестування і чому це не завжди так легко і як правильно будувати тестову стратегію, взагалі що тримати в голові, коли все-таки є платформа, так, є e-commerce платформа і є оця куча різних модулів. ERP інтеграції, payment shipping системи. І не тільки, взагалі подивимося, що стандартна, ну, стандартна, я б не сказала стандартна, але будемо розглядати ці всі приклади на прикладі Adobe e-commerce платформи, доволі така популярна і доволі така цікава платформа в плані тестування, в плані роботи, і багато інтернет-магазинів саме зараз побудовані на ній, ну, і, власне, в мене найбільший досвід з цією платформою, і не тільки. Але подивимось, як вони інтегруються, як варто будувати свої тест-кейси, чек-лісти, взагалі на що звертати увагу. Подивимось в розрізі функціональної декомпозиції, коли функціоналу дуже багато, і власне, чек-лісти можуть досягати просто гігантських розмірів, як знаходити саме ці точки, на які потрібно звертати увагу, щоб не пропускати якісь функціональні помилки в системі і так далі. Також поговоримо, як засетапити пріоритети, як взагалі зрозуміти, які пріоритети при тестуванні e-commerce платформ і взагалі таких платформ і рішень, які стосуються e-commerce. Поговоримо трішки про тестову документацію в розрізі цього всього, про що будемо говорити, і що дійсно корисно, і чому саме в e-commerce дуже часто відмовляється від такої low-level документації, чому важливо більше high-level, і як знаходити ось ці
корисні штуки. І в кінці вже поговоримо такі невеличкі тіпси, як потрібно готуватись до інтерв'ю саме в e-commerce компанії, що важливо повторити, так, щоб уникнути незручних запитань. І, ну, взагалі, якщо ти проходиш співбесіду, то, власне, треба знати, до чого готуватись. Ось така у нас на сьогодні адженда. Отож, почнемо. Поговоримо трішки саме про e-commerce, що це таке. Так? В першу чергу, електронна комерція, да, це сфера економіки, яка в себе включає всі торгові, фінансові транзакції, надання послуг, купівлі, продажу товарів, і не тільки товарів, не тільки фізичних товарів, але і електронних. Це можуть бути як онлайн-сервіси, які проводяться саме в інтернеті за допомогою комп'ютерних мереж. І я думаю, що кожен з вас погодиться, що e-commerce зараз в нашому житті є невід'ємною частиною. Всі замовляють продукти щодня, користуються певними сервісами, щоб купити якісь курси, чи, можливо, зареєструватись десь, купити криптовалюту і так далі. І хто стоїть за цим, хто забезпечує зручність, комфортність цієї, цієї процедури покупки і взагалі користування цими мережами, цими платформами, це саме QA і команда розробки. І з точки зору тестування, e-commerce-платформа є доволі такою складною, великою машиною, яка потребує доволі таких глибоких знань не тільки просто в сфері тестування, так, там, звичайне тестування, теорію тестування, які техніки застосовувати і так далі, але і знання саме цих платформ і інтеграцій. Саме тому це з точки зору QA, це завжди величезна робота з документацією саме платформ і інтеграцій. Ну і, власне, так як електронна комерція виходить на новий рівень, особливо з сучасною ситуацією, так, з ковідом, електронно майже кожен офлайн-магазин намагається все-таки піти онлайн. І якщо це не було зроблено до цього, або навпаки розвивати електронну комерцію в різних сферах. При цьому не тільки маючи одну платформу, але і використовуючи таке поняття як omni-channel, багатоканальні платформи. Тому що наразі ми знаємо, що більшість трафіку все-таки віддається мобільним девайсам. Мобільні девайси в першу чергу у людей в руках, і завжди зручно зробити там ту саму покупку, але або, ну, стати частинкою цієї електронної комерції на різних девайсах, на різних платформах операційних і так далі, тому подібне. Тому і не тільки, так, але про це трішки згодом. Саме тому ось така багатоканальна контент-стратегія і взагалі електронна і комерційна така стратегія, так, щоб товарів купували більше, щоб це було зручніше, щоб бізнес розвивався і, власне, той магазин або той, хто поставляє ті чи інші електронні послуги, розвивалися, для цього потрібна багатоканальність. І саме сьогодні поговоримо саме про такі багатоканальні, чому власне, з точки зору тестування, це теж є такою, ну, доволі великою частиною такого майндсету QA, так, як створити, як покрити все тестами так, щоб все працювало всюди, як це зробити. Тому в першу чергу давайте розберемо, що таке, який буває e-commerce, так, що це таке. Почнемо ми з онлайн-шопінгу. Думаю, тут детально пояснювати не варто, так, що таке онлайн-шопінг. Онлайн-шопінг буває як і просто електронні магазини, так, веб-магазини, це і мобільні застосунки, нативні, гібридні або просто веб-еплікейшени. Також, можливо, ви не задумувались такі про такі от звичайні магазини, ну, на відміну від таких звичайних магазинів, електронна комерція ще також
може бути присутня і в такому багатотаргетованому дотику до клієнта, як, наприклад, Інстаграм, так, це теж електронна комерція наразі, так і чат-боти, voice assistant, коли ти можеш купити щось за допомогою Google Assistant або інших девайсів. Тому в першу чергу це онлайн-шопінг. При цьому шопінг не тільки фізичних якихось там так книжок, але і послуг, валюти, якоїсь нереальної валюти, як, наприклад, WoW, так, та, або в іграх, і так далі. Що ще? Онлайн-маркетплейси. Що таке маркетплейс? Це веб-сайт, звичайно, такий певний веб-сайт електронної комерції, де інформація про товар або такі підбірки товару так надається багатьма сторонами. Однією з таких прикладів – це розетка. Я думаю, всі ви пробували її, доторкнулись до розетки і, скоріш за все, щось там купували. Але маркетплейси характеризуються такою, я б сказала, характеризуються тим, що надають такі послуги, які, де ти можеш не тільки замовити продукт, але і залишити відгук, поділитися цим продуктом, дати огляд і так далі. Ну і, звичайно, з точки зору самої платформи, з точки зору тестування, це, звичайно, велика кількість товарів, велика кількість інтеграцій з різних частин, тому що уявимо собі розетку, так, ми знаємо, що там є великі продавці, є саме розетка, це прямо окремий e-commerce, який вони розроблюють, але і велика кількість малесеньких продавців, так, і власне дуже важливо, щоб інформація про ті чи інші товари була завжди коректна, ціна була актуальна, ну і багато інших факторів, тобто це і стоки, і певні зв'язки, які оновлюються там з певною періодичністю і так далі. Тобто це дуже така класичний маркетплейс. Так? Ну, тут ще варто зазначити, що маркетплейси бувають декількох видів. Це онлайн-мультимаркети, так, Chrome, розетка. Це аукціони, наприклад, eBay, це теж електронна комерція. Кожен, ну, classified, це майданчики для оголошень. Тобто, власне, це ми там теж бачимо електронну комерцію, так, коли ми платимо для того, щоб наше оголошення, нашу якусь інформацію показали, хоча це, ну, доволі так неочевидний такий e-commerce. Кастомні майданчики, тобто ті, які мають свою власну розробку, власну платформу, це LaModa, так, наприклад. Ну і особливістю того, що є величезна різноманіття цих маркетплейсів, на кожному з них ми будемо бачити свої особливості, так, тому працюючи з e-commerce платформою, ти зазвичай працюєш з якимось одним видом, так, тобто дуже дуже рідко там QA залучаються до різних типів маркетплейсів. Але, наприклад, ми можемо говорити теж, що звичайна платформа так може бути інтегрована в маркетплейс. Тобто ви можете тестувати свою власну платформу, так, свій власний інтернет, свій власний інтернет-магазин, але він може бути інтегрований в маркетплейс, і це стає частиною вашого чек-ліста, вашої тестової стратегії тестувати ті маркетплейси, чи коректно у вас відпрацьовує інтеграція з ними. І це доволі така популярна, штука наразі. Зараз, ну, в сучасному світі є така тенденція, що великі банки, вони створюють свої маркетплейси для того, щоб збирати і колектити так різний маленький e-commerce і допомагати їм розвиватись, беручи свою комісію. Тобто це вже e-commerce. Теж деякі важливі речі, про які ми сьогодні будемо говорити, це інтеграція B2B, B2C і B2B. Що це таке? І C2C, читаючи там статті про e-commerce, ви, скоріш за все, зустрічали такі абревіатури C2C, customer to customer, це клієнт для клієнта, так? B2C, бізнес для клієнта, і B2B, це бізнес для бізнесу, тобто бізнес для бізнесу може бути таким
складною штукою зрозуміти, але коли ми як великий wholesale, да, як великий постачальник, ми можемо постачати свій продукт для інших постачальників, так, які вже свій мають ритейл-бізнес і так далі, звичайні і-шопи. Звичайно, є ще сервісні маркетплейси, ті, які надають певні послуги. Ось я наводила приклад OLX, але таких насправді дуже багато. Наприклад, Booking, так, що ще? Uber, Уклон і так далі. Тобто це ті, хто надають певні послуги. І також є частиною e-commerce. Маркетинг. Ось маркетинг доволі така цікава штука, яка зазвичай реалізується якимись сторонніми інтеграціями в платформу, але може бути проводитись і незалежно від платформи, але мати певний такий відбиток на ній. Приведу приклад. Маркетинг за допомогою імейлу, наприклад, ньюслеттери або пуш-нотіфікейшени, або, знаєте, спам-меседжі в Інстаграмі, які теж працюють. Але так косвінно, да, такі штуки, вони не стосуються вашої платформи, ну, тобто вашого інтернет-магазину, я так говорю вашого, так, наче ви його вже тестуєте, так? Але коли ми говоримо саме про що ви як QA тестуєте власний e-shop і маєте певні кампанії, ну, не ви проводите певні кампанії, а кастомер, тобто власник цього бізнесу, проводить певні кампанії, дуже важливо знати про ці кампанії, тому що і, власне, хоча б наглядати або тестувати те, що там використовується. Чому? Тому що можуть бути невалідні лінки, можуть бути неправильні редіректи і так далі, і тому подібне, або некоректна інформація. А коли ми говоримо саме про тестування e-commerce, я про це говоритиму трішки пізніше, але потрібно завжди пам'ятати, що це про гроші. І QA зазвичай на e-commerce платформах не виконує тільки роль тестера, так, той, хто просто виконує якісь тести і репортить баг-репорти. Так, зазвичай це не так. Зазвичай QA – це повноцінний QA, той, хто виконує quality assurance, всі процеси, це так, до слова. Ну і онлайн-фінансові екшенджі і так далі, коли використовується цифрова валюта, електронні гроші, це може бути криптовалюта, може бути там валюти на віртуальних економіках або, ну, наприклад, в якихось іграх онлайн, де використовується своя якась внутрішня валюта, яку потрібно купувати за власні гроші. Саме тому ось ці речі, вони важливі для розуміння, так, тому що в кожному є певна своя специфіка. Ну, власне, це саме про e-commerce, так? Який він буває. Давайте все-таки перейдемо до таких от популярних платформ. Хочу тут трішки детальніше, трішки залишитись на цьому. Зазвичай для створення власних інтернет-магазинів, так, для власного такого і електронної комерції, так, будь-якого вигляду електронної комерції, в більшості випадків вибирають якусь певну платформу, так? Якийсь певний продукт. Тобто, що це таке? Це певний набір, продукт, який включає певний набір функціональностей, так, який вже є в корі і який можна використовувати. Зазвичай це всім вам знайомий Wix, Bittrex24, Magento, Shopify і так далі. Ці всі платформи, вони, я б сказала, що вони, та чи інша платформа, вона може бути кращою для певних користувачів, наприклад, для маленьких бізнесів, деякі платформи для великих бізнесів. Це все залежить від кількості клієнтів, так, ну, від кількості користувачів цього вебсайту. Але чому все-таки вибираються такі платформи саме власниками бізнесу? Тому що легше кастомізувати, і в тебе вже з пакету є певний набір функцій, які тобі не будуть необхідні для того, щоб свій бізнес налагодити. Так? Ну, це не тільки налаштування зовнішнього вигляду, так, фронтенду, якихось там блоків, продуктів і так далі, але і налаштування різних SEO і багато-багато інших. Так? Тому саме, власне, легше вибрати ось таку платформу і додати щось нове, розробити якісь нові фічі, новий дизайн,
зазвичай це відбувається так. Кожна з цих платформ має свою специфіку, свої технології, свої мови, фреймворки і так далі, свої інтеграції. Зазвичай вони такі доволі масивні. Ми сьогодні будемо говорити в основному на прикладі Magento, але в мене був досвід роботи із Bittrex24 дуже давно. Наскільки мені відомо, більшість цих платформ дають основний такий базис для того, щоб побудувати свою платформу. Саме тому от з точки зору тестування, так, дуже важливо така колосальна робота з документацією. Причому цей продукт, який розроблюється окремою компанією, да, власне, ось, наприклад, Magento розроблюється наразі Adobe Company, і Vix'ом і так далі, але це готова платформа, за яку ти або використовуєш безкоштовно з певним обмеженим функціоналом, або використовуєш вже Commerce Edition, тобто таку платформу з розширеними, скажімо, можливостями, з розширеними функціональністю. Не тільки важливо просто знати платформу для того, щоб потім будувати свої тест-кейси, але і постійно моніторити, що змінюється. Тому що я, наприклад, як QA, так, я сижу, і в мене є декілька проєктів на цій платформі, знаю її добре, але, знову ж таки, я довіряю розробникам, довіряю тестувальникам і взагалі цій компанії, яка, власне, вже розробила, протестувала, і я можу нею користуватись. Ми, як команда розробки, можемо додавати щось нове, додавати свої там. Свій дизайн, свої все, що необхідно, так, для нашого проєкту. Зазвичай такі платформи мають доволі таку надійну структуру, яка сильно не змінюється в мінорних версіях, так, тобто ми точно знаємо, що як коли буде працювати в більше 99, звичайно, випадках, тому що ну всі помиляються, і тестувальники Magento теж, і команда розробки. Стабільна зазвичай це така стабільна система з регулярними оновленнями, якимись security патчами. Саме тому те, що я говорила раніше, важливо моніторити так, що змінюється, і як це може повпливати на уже існуючу функціональність твого інтернет-магазину, за який ти відповідаєш, так? Можливість створення магазинів з різними там доменними іменами, управляти ними. Ось це саме в Magento є така можливість. Ти можеш створити безліч веб-сторів будь-яких з різними темплейтами, з різним наповненням, і управляти ними з одної адмінки. Саме тому твої тестові документи ростуть в геометричній прогресії з кожним наступним стором, якщо кожен наступний стор сильно відрізняється. Але дуже часто так не буває. З моєї практики зазвичай є один, не те, що один такий темплейт, да, все плюс-мінус схоже, може відрізнятися кольори, можуть відрізнятися продукти, але от кожен з цих ішопів, які керуються однією платформою, вони плюс-мінус схожі. Тому не варто так повторювати тест-кейси, наприклад, в кожному з цих сторів, якщо з точки зору технік, так, тестування. Ці платформи також можуть включати певні інструменти для підключення payment-систем, shipping-систем, тобто тих систем, які відправляють товари, займаються саме доставкою. Це саме налаштування SEO, і взагалі дуже-дуже можна говорити годинами, що тільки входить в Magento, наприклад, тільки в Magento. Кожна з цих платформ має свої особливості і своє ком'юніті, що теж дуже важливо, тому що більшість з цих платформ мають свої ком'юніті, яке розроблює, репортить якісь баги, і про це можна, в принципі, з точки зору QA, так, можна легко нагуглити і знайти щось нове для себе, щось цікаве. Ну, от про Magento, то це точно. Так. Власне, все залежить, яка версія, так, яку версію ви використовуєте саме в себе на проєктах, або будете використовувати. Якщо це open source, тобто безкоштовна версія, потрібно бути готовим до того, що
ну, якби не те, що багів буде більше, так, а просто що ком'юніті там буде більше, але і функціонал буде більш обмежений. А в e-commerce там уже функціонал набагато ширший, набагато більше таких крутих і складних фіч, так, які, власне, ну, на чомусь заробляють такі компанії. Ну, коротко про це. Давайте їдемо далі. Далі. Саме про e-commerce, саме тестування і стратегія. Я сьогодні почула таку цікаву, я б сказала, думку. На, у нас там проходить Summer Testing School, і говорилось про те, що хороший QA, так, він може протестувати будь-що без знання самої системи. Я, власне, подумала над цим, і я погоджуюсь. Чому? Тому що, ну, чи є досвід у вас тестування, чи немає, з інтернет-магазинами і взагалі з, ось, з e-commerce'ом ми як користувачі працюємо щодня. Не працюємо, а користуємось ними щодня і не один раз, скоріше за все. Але саме в e-commerce'і, коли ми говоримо про тестову стратегію, так, ми вперше за все говоримо про певні такі темплейти. E-commerce платформи, якщо ми говоримо, якщо ми на прикладі Magento, наприклад, так, ми знаємо, що, ну, на прикладі розетки можемо теж привести приклад. Ми бачимо карточку товару, так? Але цього товару може завтра не бути, так, або бути змінений і так далі, тому подібне. Тому ми будемо розглядати будь-яку e-commerce платформу з таких. Спочатку будемо розглядати з двох сторін, з фронтенду. Це те, з чим стикається користувач, те, що бачить, так, звичайний користувач. І зробимо таку невеличку декомпозицію на основні блоки, що для що важливо в бізнес-тестуванні, що важливо в бізнес-реквайрментах в першу чергу. Так? Звичайно, це те, що ви бачите на слайді, це доволі такий, я б сказала, дуже хай-левел чек-ліст, але основні моменти тут показані. Тобто будь-який інтернет-магазин або постачальник послуг, що ми, як користувачі, що ми бачимо в першу чергу? Ми заходимо на головну сторінку, яка називається homepage, так? І, власне, візуальне представлення цієї сторінки дає нам уявлення, як ми будемо, ну, так, підсвідоме уявлення, чи подобається нам цей ресурс, цей вебсайт, чи ні. Якщо він, ну, ми не говоримо про UI-баги, по, ну, які там можуть бути некрасиві і так далі, ми говоримо саме про дизайн, про розташування блоків, про менеджмент, і так далі. Тому з точки зору фронтенду, homepage є дуже важливою, тому що це перша візитівка вебсайту або, ну, не вебсайту, а e-shop, давайте називати це так. Візитівка e-shop, і що знаходиться на цій сторінці, як воно відпрацьовується, дуже важливо, тому що це перше враження. Ну і, власне, коли ми говоримо про тестування, дуже хочу довести таку думку, що дуже важливо не абстрагуватись від ось такого загалу, так, e-commerce, а тестувати чисто свої якісь там тест-кейси, що, власне, наприклад, там іконки мають правильні лінки, розмір і так далі, що всі там скрипти відпрацьовують правильно, це теж важливо, але QA в e-commerce завжди задумується про те, що яке це буде бізнес-валю для клієнта. Наприклад, одною з таких поширених проблем на головній сторінці – це завантаження клієнтам дуже великих картинок. І візуально ти це, власне, не завжди можеш бачити, тому що сторінка може бути закешована якимось стороннім сервером, який підключений саме для цього, щоб перформанс був краще. Але якщо, ну, звернути увагу на таку, здається, простеньку річ, може саме QA, так, тому що клієнтам дуже часто здається, що чим більша картинка, тим краще. Ну і тут ми бачимо таку ситуацію, що клієнти, яким віддаються незакешовані сторінки нові, не бачать цього контенту доволі довгий період часу, і пейджлоуд доволі такий довгий. Так? Окей, рухаємось далі. Product Detail Page. Це наступний блок. А, ну і ще.
повернусь трішки до саме фронтенду і саме до поняття декомпозиції, ми не тестуємо конкретну сторінку, так? Ми завжди тестуємо темплейт. Тобто ми як QA, ми повинні завжди думати про те, що це може бути змінено, при цьому змінено менеджерами, так? Саме цього ішопу, то контент-менеджерами і, ну, клієнтом, просто клієнтом. Саме тому, наприклад, коли ми тестуємо там блоки, заголовки чи певні там плейсхолдери для якогось тексту, ми завжди думаємо про якісь граничні значення, що там може бути одне слово на дизайні, а насправді буде цілий абзац, так? І як це буде виглядати, ми завжди про це думаємо. Пам'ятаємо про те, що цей контент може бути змінений. І це доволі важливо, тому що цікаві штуки трапляються. Product Detailed Page. Що це таке? Це картка товару. Не буду детально, що це таке. Думаю, ви всі бачили, де є опис, картинка і так далі, тому подібне. Що тут? Знову ж таки, ми завжди будемо тестувати темплейт. І от з точки зору тестування ми будемо застосовувати... Не тільки, ну, ми будемо розглядати цю сторінку з точки зору темплейту, так? Тобто ми будемо знати, що цей товар може змінити, що це може бути зовсім інший товар, але коли ми будемо будувати чек-лісти або тест-кейси, ми завжди вказуємо рандомний товар, ну, звичайно, в рамках якогось equivalence parsing, да? Якщо є різні типи товарів, то ми маємо вибирати кожен з цієї групи, з цієї еквівалентної групи. Але завжди думайте, що це темплейт, так? Тому навіть якщо будете писати автотести, функціональні автотести, завжди додавайте рандомізатори, які будуть там витягувати якийсь рандомний продукт. Те саме стосується і product listing page, так? Це або іншими словами category page. Це сторінка, на якій відображені сторінка категорії, так? Наприклад, як на розетці, наприклад, техніка, телевізори і сторінка уже сама категорії, де ми бачимо маленькі картинки продуктів, певний такий overview цих продуктів, щоб потім можна було перейти на цю сторінку. Кожна з цих сторінок має свої нюанси. І знову ж таки, з точки зору декомпозиції. Що таке декомпозиція? Це процес, коли ми беремо щось ціле, розбиваємо його на маленькі частини. Якщо ти розглядаєш будь-яку частину свого функціоналу, так, який тобі треба протестувати, і розглядаєш, проводиш цю декомпозицію, тобто розділяєш її на певні якісь логічні блоки, на певні логічні частини, завжди набагато легше покрити тестами, так? Оптимально покрити тестами той чи інший функціонал. Тому ось PDP і PLP завжди будуть темплейтами, там завжди будуть якісь моменти, які завжди повторюються. Наприклад, ціна. Так, ціна, але, звичайно, для кожного продукту вона буде своя. І тестування ціни – це одне з найкритичніших моментів саме в e-commerce, тому що це справа про гроші. Так? І з цінами є дуже багато цікавих випадків, коли саме ціни не оновлюються, тому що сторінка закешована або відпрацьовують некоректні рули, правила по знижкам і так далі, тому подібне. Тому кожен з цих малесеньких блоків, да, повинен мати свої тест-кейси. Так? І таким чином ви зможете потім вибрати з цього всього набору те, що потрібно тестувати в тому чи іншому випадку. Це ми говоримо чисто про платформу, так? Ми трішки пізніше поговоримо ще про інтеграції, як з ними працювати. Далі, search page. От сторінка пошуку і взагалі як працює пошук. І знову ж таки, коли ти search page доволі часто опускається тестувальниками без досвіду, тому що по факту це вона дуже схожа на category page, та, на product listing page, тобто сторіночку, де є певний перелік всіх товарів в цій категорії, так, маленькі. Тому вона дуже схожа на це, але
вибірка цих продуктів є дуже важливою, тому що людина, коли звичайний користувач, коли використовує пошук, так, він передбачає, да, якийсь коректний пошук. Якщо я шукаю, наприклад, червоний світшот, я хочу бачити червоний світшот, а не зелені штани, правильно? І зазвичай ось цей, не буду говорити про всі платформи, не знаю, але ось, наприклад, в Magento це реалізовано з допомогою більшості, за допомогою Elasticsearch або сторонніх модулів. Це певна спеціальна технологія, яка використовується для швидкої віддачі цих результатів, коректної віддачі. Тому дуже часто для того, щоб показати коректні товари і показати ті товари, які хоче клієнт, так, які хоче власник бізнесу, використовуються сторонні сервіси. І зазвичай це доволі такі тяжкі запити в бази даних, тому на search page потрібно звертати особливу увагу. Ну і, звичайно, все, що стосується e-commerce, ми говоримо про покупки. Це шопінг-карта, так, це маленька шопінг-карта, малесеньке таке віконечко, яке показує, які продукти, ну, таку базову інформацію про те, що ти придбав, і чи коректна ця інформація, і велика шопінг-карта або баскет, іншими словами, це корзина, так, українською, це корзина. Як зазвичай на цій сторінці, знову ж таки, вона статична, вона не міняється для кожного клієнта, плюс-мінус вона однакова, звичайно, в залежності від налаштування платформи, тому що бувають випадки, коли певна група користувачів, особливо B2B, коли, ну, B2C часом трапляється, коли там певні частини веб-сайту для певних видів груп користувачів можуть відрізнятись, так? Тому знову ж таки треба враховувати. Ось на шопінг-карті зазвичай теж буде свій чек-ліст, свій перелік критично важливих елементів, ну і взагалі перелік своїх елементів. Чекаут. Що це таке? Це той етап, уже ті сторіночки нашого e-shop'у, коли користувач уже виконує цю покупку. Якщо приводити приклад будь-якого інтернет-магазину, це останній такий етап, майже останній етап, коли ви вже закінчуєте покупку. На чекауті зазвичай ми заповнюємо, ми можемо залогінитись, не залогінитись, тому варто розглядати, додавати в чек-лісти, так, в тестову документацію вже різні групи користувачів, якщо це необхідно. Ну і ми вибираємо шипінг, так, ми вибираємо ту компанію, яку нам зручніше, яка нам зручніше доставить наш товар. Також ми вибираємо спосіб оплати. І тут уже дуже часто зустрічається все-таки інтеграція сторонніх сервісів. Тому чекаут завжди в e-commerce буде стояти на першому місці, так? Але розглядаючи user account і CMS pages. Ось ці user account і CMS pages, саме вони знаходяться на останньому місці. Чому так? Тому що це важливо, безперечно, для бізнесу це важливо. Не у всіх, тому що, наприклад, в мене є проекти, де, власне, 90% користувачів роблять покупки, так, і плесять замовлення, ну, додають замовлення, роблять замовлення, так скажемо, як незареєстрований користувач, тому це, в принципі, окей, але для таких от веб-сайтів це не супер важливо, але в юзер-аккаунті зазвичай багато інформації, яка доволі важлива, це самовідображення статусу замовлення і так далі, тому подібне, тому ось в таких вебсайтах, де саме трекається, і у нас є певні інтеграції там з шипінгами, коли ми можемо бачити, на якому етапі знаходиться наша доставка. Наприклад, непевно, що це є. Бачила на одному з українських вебсайтів, коли ти прямо бачиш статус доставки нової пошти, ну це вже інтеграція з новою поштою. Тому і контент-менеджмент сторінки. Це теж супер важливо, тому що контент-менеджмент сторінки зазвичай змінюється, так?
Але це тільки у випадку, якщо ми говоримо про якийсь блог, говоримо про якісь статті, так, які там додаються щоразу нові і так далі. Ось такі сторінки, як, наприклад, про нас, про, ви знаєте, в футері, є прям цілий список таких сторіночок, вони зазвичай статичні, але доступ до них теж дуже важливий, тому що от сторінка, тестувати сторінку там доставка і оплата не супер важливо, так? Ну, не потрібно нам тестувати, чи влазить весь контент і так далі, тому подібне. Але дуже важливо заходити на цю сторінку і перевіряти те, що у користувача є доступ до неї, так? Тому що це бізнес важливо. Бо якщо не буде цієї сторінки, можливо, і не буде замовлення. Так. Це що стосується саме про фронтенд. Ми маємо розуміти, що це доволі, ну, доволі такий маленький чек-ліст, звичайно, він більший. Але e-commerce платформа зазвичай представлена не тільки з точки зору фронта. Да? У нас ще є, ну, звичайно, є бекенд, але що ще є великою такою громіською частиною тестування, це адмінпанель. Що таке адмінпанель? Якщо ще не працювали з такими платформами, то адмінпанель – це фронтенд для, можна так сказати, це менеджмент-система цієї платформи. Тобто це фронтенд для якихось менеджерів, які будуть управляти цим магазином, налаштовувати контент, товари, ціни і все, що пов'язано з цим e-shop'ом, з цим типом електронної комерції, так, це саме адмінпанель. Власне, на відміну від фронтенда, візуальна частина тут не настільки важлива, тобто там якісь GUI штуки, вони тут не супер важливі, да? Відображення, але дуже важлива функціональність, чи відпрацьовує вона коректно і вже з'являється на фронтенді. Саме тому тут є певний свій чек-ліст, це order management, це менеджмент замовлень, так? Чи коректно відображаються замовлення ті, які зробили користувачі, чи дійсно вони такі, чи вони не відрізняються від того, що дійсно користувач зробив. Чи можна змінити статус? Ну, власне, я думаю, в кожній платформі є свої нюанси, але в більшості от саме order management, їхній статус і статус оплати є суперкритичним, суперважливим і завжди входить в ось такий в топ тест-кейсів будь-якого QA, хто тестує e-commerce. Так? CMS. Тут тестуються уже інструменти. Не те, як виглядає, звичайно, подивитись, як виглядає на менеджена сторіночка варта, але тут уже тестуються оці методи. З однієї сторони, ви можете подумати, що навіщо їх тестувати. Це вже ж готовий solution, так? Це вже готова платформа, яка вже там розроблена, протестована, але питання починається саме тоді, коли починається творчість наших менеджерів, так, менеджерів e-shop'у, творчість нашого клієнта, тому що зазвичай хочеться щось інше. І тут вже починається якісь екстеншени, але про це пізніше. Менеджмент користувачів. Так, тобто, чи вся інформація зберігається, чи всі користувачі з'являються в адмінпанелі і так далі. Зазвичай це таке дуже пряме відображення того, що є в базі даних, тому що база даних дуже часто саме для менеджерів вона є недоступною. Так, от там звичайна база даних, з якими там працюємо щодня, вона зазвичай недоступна. А все, що є в базі даних, практично все, так, все, що необхідно для саме менеджменту цієї платформи, менеджери можуть знайти в адмінпанелі. Це, звичайно, менеджмент каталогу, тобто все, що стосується категорій, пошуку і так далі, продуктів, налаштування, наповнення цих продуктів, так, що дійсно можна створити і використати всі необхідні інструменти, які є. Звичайно, стоки, інвентарі – це критично важливо в більшості бізнесу, особливо якщо мова йде про
мова йде про такий офлайн товар, так, про якийсь фізичний товар, і не тільки. Якщо, наприклад, мова йде про там електронні книжки, то власне їх можна продавати безкінечно, так, це просто електронна книжка. Але якщо ми говоримо про фізичну книжку, то стоки дуже важливі, тому що оскільки залишилось товару, і що буде, наприклад, при такому трікі кейсі, коли два користувача одночасно там роблять замовлення на цей товар, як буде відпрацьовувати ця система? Звичайно, це ціна і різні налаштування ціни. Це не тільки купони, так, це і різні акції по різним умовам. Ось, наприклад, в Мадженті там цих умов можна налаштувати настільки багато, що логічно ти не зрозумієш, так, від до яких товарів вони застосовуються саме тому в тестуванні дуже часто ми не використовуємо ті рули, які використовує клієнт насправді в житті, хоча це з одної сторони правильно, так, тестувати на якихось реальних даних, але ми вже відштовхуємося від логіки з конкретних окремих налаштувань. Звичайно, це інтеграція з фідом, це фіди, генерування цих фідів, зазвичай це файли, так, які застосовуються для Гугла. Я думаю, більшість з вас це знайомо, але про це трішки пізніше, ну і інші налаштування. То будь-яка адмінпанель, вона має просто сотню різних налаштувань. І звичайно, що використовується не все. Саме тому важливо знати специфіку вашого інтернет-магазину, що в першу чергу використовується і що в першу чергу критично важливо для ведення бізнесу і реалізації вашої продукції. Тому не завжди є необхідність тестувати якусь там налаштування кукібару, да, скільки буде жити та кука, але в першу чергу потрібно протестувати, наприклад, як веде себе система при створенні нового продукту, так, або оновленні уже існуючого. Це те, що стосується адмінпанелі. Ну і коли ми говоримо ось саме про e-commerce, так, ми вже поговорили саме про платформу. Ось у нас є платформа з сотнею, а то й з тисячою різних налаштувань і так далі, тому подібне. Але це все чудово. Майже не знаю таких випадків, коли клієнти використовували чисту e-commerce платформу без ніяких кастомізацій. Це завжди буде оновлення дизайну, так, як мінімум, тому що кожен бізнес хоче бути унікальним і показати щось персональне, щось своє, тому це завжди будуть кастомізації. І коли ми маємо e-commerce платформу, бачимо, що кастомізації, наша платформа починає обростати різними інтеграціями, кастомізаціями і так далі. Давайте поговоримо саме про інтеграції, які вони бувають. Payment система. Payment і shipping система – це дуже така доволі окрема і дуже велика тема для дискусій саме з точки зору QA, саме з точки зору QA-процесів, тому що ну, неможливо вмістити це, але основні такі штуки ми розглянемо, ну і на прикладі. Але payment-системи завжди представлені в якомусь такому вигляді в e-commerce платформах, тобто їх можна використовувати, але зазвичай все-таки використовується якийсь payment-процесор сторонні або сторонні компанії, які оброблюють ці процеси і надають можливість взагалі платити за цей товар. Так? Те саме стосується і шипінг-систем. Знову ж таки, це завжди буде якась інтеграція або кастомний модуль, який буде там по API стукати ту саму нову пошту, або ми будемо використовувати інтеграцію з самою новою поштою, яка має свій API. Так, навіщо в більшості випадків ми не видумуємо костилі, так, ми використовуємо уже готові солюшени. З точки зору бізнесу, з точки зору розробки, це доволі часта ситуація, часом правильна, часом неправильна, в більшості випадків правильна, саме так і використовують, але з точки зору, з нашої точки зору, це завжди проблема, тому що e-commerce платформа, яка має свою
якби свою платформу, свою систему, свій код. І завжди на стиках цих інтеграцій ми маємо баги. Саме тому, знову ж таки, повернусь до того меседжа, що тестування e-commerce – це завжди колосальна робота з документацією, тому що нам потрібно працювати з... Потрібно майже ідеально знати документацію payment-систему і shipping-систему, якщо вона інтегрована в нашу. Тому що при оновленні або ж e-commerce, або payment-системи, як приклад, так, нам потрібно знайти те, що змінило, що впливає або на e-commerce, або на payment-систему, і це перевірити, що провести таку правильну регресію. Так. Фіди. Що таке фіди? Коротко, фіди товарів завжди генеруються, генеруються платформою, e-commerce-платформою. Зазвичай це файли, так, звичайні файли, які в собі містять список товарів з, там, з картинками, ціною. Власне, фіди можуть налаштовуватись, але зазвичай це XML-файл, але з точки зору, знову ж таки, з точки зору e-commerce-платформи, ми перевіряємо, чи правильно генеруються ці фіди. І якщо у нас є інтеграція з іншою системою, яка, в яку ми відправляємо ці фіди з допомогою там, певних протоколів і так далі, потрібно перевіряти, чи дійсно ми генеруємо ті фіди, які потрібні цій системі, і чи дійсно та система може сприймати всю необхідну інформацію і показувати наші продукти правильно. Однією з прикладів це фіди для Google, так, наприклад, які використовуються для там інших для інтернет-магазинів, для веб-сайтів, для партнерських мереж, ну і для інших e-commerce-платформ. Зазвичай це маркетплейси. Окей, рухаємось далі. Екстеншени і модулі. Зазвичай e-commerce-платформи мало для клієнта, тому що завжди хочеться реалізовувати щось нове. Новий чат-бот, новий модуль, який, на жаль, платформа не може собі, ну, немає такої функціональності, так? Наприклад, показувати там фід з Інстаграму. Такого в платформі немає, і що робить клієнту? Два вибори. Або команда розробки розроблюється з нуля, що завжди трішки дорожче, ніж купити модуль, так? Але не завжди. Завжди. І зазвичай, ну, принаймні в моїй практиці, клієнти завжди купують модулі, ми їх встановлюємо і потім витрачаємо стільки само часу на тестування. Це така шутка. От. Але дуже часто такі штуки буваються, тому що екстеншени модулі завжди при інтеграційному тестуванні показують якийсь баг. Ну, практично завжди. Окей. Маркетплейс інтеграції. Про маркетплейс трішки поговорили, але якщо ми власники, не власники, а ми, так скажемо, власники якості електронної платформи, платформи електронної комерції, ми в першу чергу думаємо про e-commerce, так? Ми в першу чергу думаємо про гроші, і саме інтеграція з певними маркетплейсами, де ми виставляємо свої товари, це теж є суперважливо. І тут уже перетинається інший модуль, це генерування тих же самих фідів, так? Тобто можуть використовувати 2, 3, 4 різних екстеншена модуля для того, щоб мати цю інтеграцію з маркетплейсом. Тобто, щоб ви зрозуміли, що завжди e-commerce-платформа не є такою атомарною, так, це завжди якась інтеграція. Наприклад, ми можемо мати інтеграцію з якимось там ERP з стоками, де ми витягуємо певні стоки. Ці стоки використовуються в продуктах, на основі цього генеруються фіди. Ми беремо ці фіди, відправляємо маркетплейс і знову ж тестуємо маркетплейс. Тому дуже часто це все-таки таке доволі масивне інтеграційне тестування. B2B, B2C інтеграції. Окрема тема, доволі така теж поширена, якщо, ну так скажемо, що тестування B2C і B2B не є чимось таким особливим, так? Просто тут є особливості. Особливості в тому, для чого, для кого ми цей продукт надаємо і в якому вигляді цей продукт використовується, так? Тому це просто такі... так скажемо, кастомні тест-кейси, які варто продумувати і додавати собі в копілку.
AB-тести. AB-тести, не знаю, траплялось вам працювати з ними чи ні, мені так доволі рідко, але будь-яка зміна в, так скажемо, що будь-яка зміна в зовнішньому вигляді вашого веб-стору або зміна якоїсь логіки, вона може бути або позитивна, або негативна, так? Тобто негативно впливати на продажі, що є не дуже, що є не добре. І як QA потрібно завжди превентити такі, такі штуки і пропонувати, ну, власне, на моєму досвіді, бувало доволі часто, коли бездумно там хотілося поміняти колір кнопки, колір того, і часто клієнти це роблять, але варто застосовувати AB-тести. Що таке AB-тести? Це процес, в якому ми досліджуємо, наскільки та чи інша зміна впливає так на user experience, так, як користувачі відчувають і хочуть користуватись нашим продуктом. Власне, якщо коротко, про AB-тести знову ж таки можна розказувати дуже довго, але ми маємо дві версії вебсайту, і певній частині користувачів ми показуємо одну версію, збираємо статистику, і другій частині показуємо другу версію і збираємо статистику. І на основі цієї статистики ми вже можемо якось вивести якийсь результат і зробити, ну, тестовий результат, і зробити певні рекомендації або висновки, чи варто змінювати те чи інше, той чи інший функціонал або вигляд, чи не варто. Так? Що ще? Аналітика. Звичайно, це підключення аналітики, яка трекає, що відбувається на нашому вебсайті, і знову ж таки застосовується на якихось інших сторонніх сервісах. Так? Наприклад, будь-який клік, це Google Tag Manager, будь-який клік, який там може трекатись, так, і використовуватись для певної статистики, для того, щоб робити бізнес ще кращим. Зазвичай з аналітикою ми не працюємо, але інтеграція певних аналітичних модулів, які ось збирають цю ситуацію і, в принципі, є частиною коду, ми маємо тестувати. Як мінімум, це регресія, як максимум, якщо це впливає на перформанс або на загрузку сторінки, так? Ну і, звичайно, моніторингові сервіси – це і client-side performance. Різні речі, моніторингові сервіси більше відносяться до аналітики, але не тільки до аналітики, але взагалі моніторинг різних помилок, ексепшенів, там, скачків і так далі. І client-side performance – дуже важливо, як наша e-commerce-платформа відпрацьовує на стороні клієнта. Це не тільки десктоп, та, якщо ми говоримо, а це і може бути і мобільний аплікейшн, і просто мобільна версія вебсайту і так далі. Тому от саме перформанс доволі важливий, і зараз йому приділяють набагато, дуже багато уваги. Ну, власне, про це поговоримо на воркшопі. Я трішки далі розкажу, як тестувати, на що звертати увагу і на що звертає увагу Google. Ну і Google інтеграції. Да? Без цього ніяк. Всі використовують, майже на кожному другому сайті використовуються Google інтеграції, які дуже рідко ламаються, але є частиною чек-ліста. Поговоримо, наприклад, і пеймент-системи. Ось ми, власне, розглянули, що є основою такої базової платформи, так, а що є такими додатками, так, які можуть додаватись постійно. Ну і, власне, наша тестова документація, вона буде обростати цими новими чек-лістами, але як зробити це ефективно, так? Тому що коли я тільки починала працювати саме QA, мої чек-лісти, вони були такі дуже великі. Могла досягати до там 400-500 пунктів просто по всьому, щоб покрити просто все, але ми всі знаємо, що чим більше тестів, тим це не факт. Типу, чим більше покриття не гарантує їхню ефективність, так? А як саме знайти ефективні кейси, як в першу чергу перевірити бізнес-критичний функціонал, поговоримо на прикладі пеймент-системи. Пеймент-система зазвичай це, знову ж таки, сторонній сервіс, який пропонує
що, який пропонує третя сторона, да, який пропонує взяти на себе оці обов'язки оплати, да, коли з точки зору користувача, що відбувається, коли він в ішопі купує товар. Він просто йде, вводить номер картки, а все, що відбувається на фоні, це вже хендлить або e-commerce платформа, або ось ця третя сторона. І зазвичай в таких платформах, як Magento, використовується ця третя сторона в вигляді пеймент-системи. Тут на слайді представлені основні такі, доволі популярні, Braintree, Amazon Pay. При цьому зверніть увагу, якщо вам ще не доводилось тестувати ці пеймент-системи, або, можливо, доводилось, але дуже так поверхнево, то скажу, що майже в кожній з цих пеймент-систем є дуже крута технічна документація. І з точки зору тестування також. Як тестувати sandbox, тобто пісочницю, тобто тестовий акаунт уже готової платіжної системи, яка буде використовувати платіжного акаунту, який буде використовуватись на продакшені, так? Тобто ми можемо погратись цій пісочниці, зробити все, що завгодно, налаштувати нашу тестовий environment і вже протестувати ті транзакції, які будуть. Тому кожна з цих, да, я розумію, що PayPal і Amazon Pay, там можна зламати голову в цій документації, але дуже багато все-таки статей там в інших сервісах, так, в інших там ресурсах, як саме тестувати PayPal і як тестувати Amazon Pay. Оце особливо, це ось виділю, зроблю такий хінт, це дві такі платформи, точніше пеймент-системи, які вимагають от прям від QA, вимагають налаштування свого merchant аккаунта, свого аккаунту уже продавця, так, налаштування своєї такої пісочниці, сендбоксу, і вже в ній власне проводиться тестування. Тому якщо не тестували, то дуже рекомендую вам, і потрібно буде тестувати, дуже рекомендую все-таки до цього підготуватись. Ну і ще такий момент. Зазвичай ми не використовуємо, от як платформа, да, e-commerce платформа є, ми не використовуємо 100% функціональності. Зазвичай ми використовуємо певний там якийсь відсоток. Так само і в пеймент-системах. Ми зазвичай не використовуємо абсолютно весь функціонал, який вони пропонують. Ну і тут є ще така особливість, так, зазвичай, якщо ми говоримо про e-commerce, то зазвичай це веб. Якщо це веб, то це в більшості це RESTful API. І ось RESTful API дозволяє нам що? Не перейматися, як працює Visa, MasterCard, так, а саме довіряти саме пеймент-системі, яка бере на себе ось цю всю комунікацію між банком, візою і так далі, тому подібне. Ми, як e-commerce-платформа, ми стоїмо в стороні і, власне, перекладаємо цю відповідальність на пеймент-систему. Але тестувати її потрібно, як мінімум, на етапі інтеграційного тестування і не тільки. Тому зазвичай в цих пеймент-системах є дуже така детальна тестова документація. Да? Тому до тестування пеймент-системи потрібно готуватись і виписувати собі завчасно, що і як ви будете тестувати, щоб не тестувати лишнє те, що не буде використовуватись саме у вашій платформі. Як працює пеймент-система? Ну, якщо ми говоримо коротко, так, потрібно сказати, ну, я думаю, розглянути такі терміни, як електронна оплата, яка є тільки в електронній, в e-commerce, так, в електронній комерції, коли ми купуємо щось або продаємо товар. Це, як ми дивилися раніше, це MasterCard, Visa, PayPal і так далі, Discovery або якісь локальні карти. Ще потрібно розглянути таке поняття, як платіжний шлюз або Payment Gateway. Це комплекс, який автоматизує цей процес прийому платежів, оплати в інтернеті. Зазвичай оцей Payment Gateway або платіжний шлюз, він розроблюється платіжною системою, так, яка визначає його там специфікацію, його методи, API, які можна використати і так далі. Да? І, власне, його підтримку. Тобто це теж продукт,
Да, це теж платформа, яка сапортиться своєю командою розробників, своєю компанією. Зазвичай це окрема компанія. Так, ну і подивимось про ще трішки про тестування стратегії. Що, власне, для мене корисно щодня, ну, що допомагає щодня не запутатись в цій величезній кількості тест-кейсів і речей, які варто протестувати, які важливі, так, це поняття декомпозиції і знаходження тих точок, які сфокусовані, коли ми, точніше, переміщуємо фокус тестування з окремих інтеграцій, так, або платформи в ті речі, які їх пов'язують. Так, зараз поясню більш детальніше. Давайте уявимо собі тест-сьют, ну, такий приблизний тест-сьют, да, або чек-ліст, неважливо, залежить від рівня, яку ви застосовуєте в компанії. У нас є певний тест-сьют, який в себе включає певні тест-кейси, певний набір тест-кейсів, критично важливих для вашої платформи, тобто перевірку вашої платформи. Так? І в нас є інтеграція. При цьому це не тільки payment-система може бути, це може бути будь-який модуль або будь-яка інтеграція, яка стороння є від вашої платформи. І є теж свій певний набір, яка або може бути визначена в тій документації, або ні. Таке теж буває. Але зазвичай побудувати такий тест-сьют можна просто чисто на юзер-гайді. Так? І що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти те, що коли певна інтеграція, тут тавтологія, інтегрована в нашу платформу e-commerce, ми знаходимо ті точки, де вони пересікаються. Саме, наприклад, які дані використовуються в платформі і використовуються цією інтеграцією, і навпаки, як вона пересікається в базі даних, які типи даних використовуються і так далі, які нові можливості або нові секції в адмін-панелі з'являються після того, як ми інтегруємо певний модуль. Скоріш за все, вони з'являються. Наприклад, у нас є платформа, в якій немає, наприклад, чат-боту. Так, ми інтегруємо певний чат-бот, доставляємо певний модуль і формуємо. У нас є чек-ліст для модуля, да, що там у них в юзер-гайді пишеться або в їхній документації цього чат-боту. Ми створюємо, треба протестувати те-те-те. Але в нашій платформі з'являються нові опціональні поля конфігурації, наприклад, цього чат-боту, чи показувати ім'я там менеджер, чи не показувати. І якщо у нас, наприклад, є менеджер, який, власне ж, береться з цієї платформи, так, то звідки буде, чи правильно буде відображатися ім'я того менеджера, які дані будуть, які таблички будуть дергатись і так далі. Тому ми знаходимо саме ті кейси, ті штучки, які інтегрують. Саме тому я казала, що дуже важливо от прям детально так вчити, да, по-іншому не скажеш, вчити платформу зсередини, не тільки з точки зору юзера, да, там фронт і адмінку, а й з точки зору баз даних, з точки зору коду, да, і так далі. Ну, ось на прикладі payment-системи. Тут ми не будемо розлітати, бо вже трошки ми по часу відстаємо, але у нас є, власне, така high-level platform checklist, да, тут shipping методи, success page, все, що стосується e-commerce платформи. І є певний payment checklist, який пропонує саме payment система. Я думаю, що ви потім зможете передивитись це відео, якщо цікаво, можете поставити на стоп і почитати більш детально, але зразу скажу, що це такий high level. В житті їх буде більше або менше, да, в залежності від складності. Тому що ми робимо? Ми беремо платформу, да, ми беремо чек-ліст або перелік тестів, які в нас є для платформи. Є перелік тестів, які необхідно, ну, це більш схоже на модульне тестування, але зазвичай все-таки це тестується на етапі інтеграційного тестування. І ми знаходимо те, що їх об'єднує. Наприклад, розглянемо буквально декілька. Check payment settings in admin panel.
Да? Тобто ми перевіряємо, як налаштована пеймент-система в адмін-панелі. Тобто, знову ж таки, при інтеграції цієї пеймент-системи у нас з'являється ціла купа полів і ціла купа налаштувань в нашій платформі. Розкажу вам з своєї сторони дуже цікавий баг, ну як цікавий і страшний баг на одному з моїх проєктів, коли... Що відбулося? Було налаштування пеймент-системи, певне налаштування. Воно не обов'язкове, воно типу не зрозуміло, не мандаторі, просто собі поле не заповнив, то й не заповнив. Так, не очевидно, що його потрібно заповнювати. Але цікава штука, що коли і що саме цікаво, ось саме в нашій платформі це поле не відображалось обов'язковим. Так, тобто, ну і логічно, не буду вам казати, яке, тому що не можна. Але що було саме в тому полі? Але логічно, ти не здогадаєшся, що його потрібно заповнити. Це не чекбокс вімкнути платіжну систему. Це така якась неважлива штука. І коли користувач відправляв транзакцію, звичайно, ми відправляли реквест з певними типами даних, з певними параметрами. І одним з цих параметрів обов'язкових було це поле. Воно було пусте. З своєї сторони пеймент-система реджектила цей реквест, тому що це поле не було заповнене. І все. І, звичайно, клієнт не міг оплатити свою покупку взагалі ніяк. Просто... все випадала помилка, і все. Вибачте, пеймент-система не працює. Коли почали розбиратись, то виявили, що все гаразд, немає ніяких, ну, все good, ми передаємо правильні дані, все коректно, але, як виявилось, з технічної документації пеймент-системи це поле є обов'язковим, тобто його потрібно заповнити. Але в нашій системі воно... було не обов'язково. Ну, відображалось принаймні як не обов'язково. Тому така штука. Власне, це найстрашніша штука, це шоу-стопер, коли користувач не може оплатити покупку, і, власне, весь бізнес зупиняється. Саме тому це самі критичні такі штуки. Тому потрібно знаходити саме такі, зміщувати фокус, так, з таких чек-лістів саме на ті речі, які об'єднують, саме при інтеграційному тестуванні, для того, щоб уникнути найкритичніших помилок. Тому що ми знаємо, що певна кількість багів знаходиться в певній кількості модулів. І зазвичай на стиках, так, цих модулів і платформ. Зовсім дуже швиденько поговоримо про пріоритети. В першу чергу пам'ятайте, що e-commerce – це завжди про гроші. Це завжди в тестовій документації, взагалі в майндсет, який ви собі будуєте, завжди будуть входити фінансові операції, всі операції, які пов'язані з грошима. І ми говоримо не тільки про чекаут, а ми говоримо і про конверсію, так? Тобто про юзабіліті вашого вебсайту, про швидкість, перформанс, хоча здавалось би, так, як перформанс – ну, як нефункціональні штуки, як перформанс може впливати, а впливає, і доволі серйозно проводилась велика кількість, ну, і, власне, Google не буде тебе показувати, твій вебсайт, не буде його просто висувати в топу, якщо в тебе поганий перформанс. Тому це, знову ж таки, про конверсію. Багато речей впливають. Тому, коли ми говоримо про гроші, ми завжди тримаємо в голові, що це бізнес-реквайрмент, тримаємо в голові бізнес-реквайрменти. Саме тому, коли формуємо тести, ми формуємо тести з точки зору клієнта, да, і з точки зору кастомера, тобто клієнта – це замовника, і з точки зору кінцевого користувача. Тобто з точки зору клієнта дуже часто нам потрібно думати про те, як працювати з цією платформою, і дуже часто воювати за певні технічні речі, які не розуміє клієнт, хоче змінити, хоча вони повпливають на кінцевого користувача. Тому я б сказала свого досвіду, що QA – це завжди такий ось арбітр, який стоїть посередині на захисту і клієнта, тому що ми хочемо, щоб клієнт заробляв більше, і ця платформа, і цей e-shop був успішним, так, і з точки зору кінцевого користувача, тому що ми
ми захищаємо так кінцевого користувача, захищаємо його від багів і захищаємо його від якогось не юзер-френдлі інтерфейсу. Тому дуже важлива річ, ми маємо бути, тобто ми маємо проводити всі процеси quality assurance на всіх етапах розробки. На етапі аналізу, так і на етапі підтримки. І це супер важливо. І важливо допомагати команді розробки впливати на якість на всіх етапах, навіть на етапі розробки, так? Хоча здавалось би. Останній слайд, не буду вас довго затримувати, так трішки затрималась. Як пройти співбесіду? Тут поділюсь таким досвідом інтерв'ювера, так, щоб мені хотілося б бачити, коли я проводжу співбесіди, і що власне вам бажаю, от щоб співбесіда пройшла, особливо в ту компанію, яку ви хочете потрапити. По-перше, повторіть клієнт-серверну архітектуру, все, що стосується цієї теми. Якщо ви, я розумію, що не завжди QA працює з, чіпає всі сфери на клієнт-серверної архітектури, але повторити завжди. E-commerce – це завжди про веб, а веб – це про клієнт-серверну архітектуру. Якщо ви плануєте працювати в цій компанії, прочитайте саме про цю платформу, що це таке, так? Взагалі, що це за звір і як вона працює? Чи буде вам цікаво працювати з цією платформою і так далі, і тому подібне? Є майже про кожну таку більш-менш популярну платформу є документація, девелопер-документація, є статті, є інтродакшени, відео на Ютубі і так далі. Просто для того, щоб мати більш таку конструктивну розмову з HR-ом і з інтерв'юерами, так, для того, щоб зрозуміти свій скоп роботи. Тому що, наприклад, на наших проєктах високонавантажених знання платформи обов'язково. А якщо ви дуже хочете в компанію, а досвіду немає, то нічого не заважає вам трішки підготуватись і прочитати, і спробувати навіть її потестувати. Тому що майже кожна платформа має безкоштовне демо. Звичайно, тестування веб, крос-платформене тестування, чому це важливо, особливо, коли ви влаштовуєтесь в Omnichannel, да, в e-commerce, який пропонує Omnichannel, тому крос-браузерне, крос-платформене тестування – це прям супер важливо. І, звичайно, бути QA, а не тестером. Так, тому зазвичай e-commerce – це саме про quality assurance на всіх етапах. Не виконання окремих задач і баг-репортингів. Зазвичай це на всіх сферах. Такий ще тіпс, перевірте job description one more time, да, перевірте, прочитайте його ще раз, тому що дуже велика кількість інформації, навіть що вам потрібно готувати для співбесіди, що вам потрібно повторити, воно криється в job description. І знову ж таки, в job description завжди звертайте увагу на ті речі, яких ви не знаєте, чисто для того, щоб знати, чи потрібно вам їх потім вчити, чи не потрібно, чи буде вам цікаво працювати з такими технологіями, чи не буде цікаво. Тому ось такі хінти від мене. Я думаю, це все. Більш практично про те, як тестувати перформанс, як більш детально про payment системи і так далі. Зараз розкажу більш детальніше, про що будемо говорити на вебінарі наступного тижня, точніше на такому практичному вебінарі. Будемо працювати з PageSpeed Insights і Lighthouse, що є дуже такою великою частиною клієнтського перформансу з точки зору користувача, так, чому це важливо, як тестувати інтеграції з сторонніми системами. Поговоримо ще про тестову документацію, що все-таки робити, так, писати тест-кейси чи чек-лісти, чи, можливо, покривати абсолютно все. Про це поговоримо більш детальніше. Ну і, звичайно, поговоримо про автоматизацію, що автоматизувати, а що ні. І взагалі, як не з'їхати з густу з багатьма проектами, тому що кожен проект – це своя кастомізація, так? І так далі. Це все на вебінарі наступного тижня.
вам дякую за увагу, дякую, хто досиділи, сподіваюсь, було цікаво. І зараз питання. Тут, до речі, мій LinkedIn, кому цікаво, додавайтесь. Якщо будуть якісь особисті питання, то пишіть. Завжди рада новим знайомствам. Ну і QR-код воркшопу, кому цікаво, заходьте, реєструйтесь. Давайте тоді по питанням. Пройдемось по чату. Вибачте, що не відповідала одразу, але буду сподіватись відповісти зараз. Скільки часу уходить на чек-ліст, наприклад, чекауту? Якщо ви говорите на створення чек-ліста, то зазвичай це статичний, який постійно доповнюється новими. Але якщо ми говоримо про перевірку цього чек-ліста, так, чекауту, то зазвичай це автоматизоване тестування. Все залежить від ситуації. Якщо ми тестуємо якісь нові фічі, то на чекаут звичайно, йде більше часу, так, але ми намагаємось такі ось регресію чекаута автоматизувати. Наступне питання. Скільки на e-commerce проєктах у вас тестових енвайрментів? Чи є в певній мірі доступ QA до проду? Я розумію, що це дуже залежить від компанії насправді, тому що розмовляючи там з друзями, маючи попередній досвід, дуже залежить від компанії і настирності QA, да? Тому що в деяких компаніях не дають доступу до бази даних, не дають доступу ні до чого, ні до логів, і ти по факту все, що можеш робити, це тестувати адмінку, тестувати фронт і все. Але в мене наразі є доступ. Так, у мене є доступ до всього, що мені потрібно для роботи, якщо я можу це довести, що мені потрібно це для роботи, я буду це тестувати, тому доступ є, да? Але залежить знову ж таки від настирності. Скільки енвайрементів? Зазвичай два тестових, так, один для команди розробки, для девів, для QA, і один для тестування, для вже фінального тестування User Acceptance Testing, да, де тестує клієнт, де грається з платформою, ламає платформу, от, ну і де ти можеш показати результат своєї роботи. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи використовуєте Google Analytics чи якусь іншу систему для відстежування поведінки клієнтів для покращення тестування? Чи можете ви рекомендувати для збору статистики? Так, Google Analytics, звичайно, вона є всюди і в деяких випадках так, я використовую, але знову ж таки, якщо я вважаю це за потрібним, наприклад, при сетапі перформанс-тестів, так, при налаштуванні там лоуд-тестів, дуже важливо все-таки піти і подивитися, що скільки користувачів, якщо у вас не використовується інша аналітика. Це саме більше для, тут написали, інструмент для маркетологів, так, але Google Аналітика дає тобі, як QA, повну картину, що, чим користується юзер, що в пріоритеті з точки зору юзера. Пам'ятаємо, так, що ми говорили, що ми розглядаємо, ми стоїмо як арбітр між клієнтом і кінцевим користувачем. Тому так, аналітика дає класну картину, але використовується так, звичайно, інша статистика, особливо при моніторингу якихось таких серверних штук або навантаженості. Так, тому використовується в більшості компаній, я думаю, використовується New Relic. Можливо, пропустив, скільки проєктів e-commerce ви тестували? Склалося, що не один, що це не один проєкт, а багато різних, на яких ви приходите, запускаєте проєкт і потім берете його на підтримку, йдете далі. Так, саме так, так буває в e-commerce. Проєктів багато, дуже багато. Я думаю, більше 20-ти. Я думаю, ну і звичайно, так, потрібно, як відбуває, ми беремо платформу, так, ми кастомізуємо, ми запускаємо, доводимо до певного рівня, і тоді вже, звичайно, певний саппорт і так далі. Але є проекти, які от постійно розроблюються, додається щось нове роками, постійно-постійно ми його ведемо, і це теж ок. І я бачу тут останнє питання. Коли компанія підписала договір на 5 місяців, а ви виконали завдання за 2 місяці, результат – ви більше не маєте роботи і шукаєте іншу компанію. Ой, ну це питання, це цікаве питання, але більше по працевлаштуванню. Не знаю, не зустрічала таких компаній, рекомендую вам… Да, рекомендую вам все-таки звертати увагу на такі компанії, в яких
є завжди багато роботи, і як мінімум питати це на співбесідах. Да? Розумію, що завжди, не завжди дають чесну відповідь, але всі компанії, з якими працювала я, такої ситуації не було. Чи не кипить голова у такій купі проєктів, як справляєтесь? Чи є найулюбленіший проєкт? Немає найулюбленішого. Найулюбленіший, напевно, той, де є складні кастомізації, складні інтеграції. Тому що там люблю, коли кипить мозок саме по тестуванню інтеграції. Але так, часом кипить, але знову ж таки, якщо ти ефективно складеш свою документацію, так, якщо в тебе власне буде проект покритий документацією або класно описані, наприклад, просто Jira тікети, ти завжди можеш подивитися, що там було. Ну, це не проблема, власне, але коли дуже багато проєктів, звичайно, це складно. І тут є свої штуки, як можна з цим жити. Да? Про це ось якраз будемо говорити на воркшопі. Окей, дякую. Ще питання є. Наташа, я тут, напевно, ти напевно, маєш розм'ютити. Я думаю, що можете підняти руку, якщо в когось є питання голосом, може відповісти. Привіт усім. Тут бачу ще одне запитання, Іринка, то прошу. Так, а документацію для QA готовить PM чи бізнес-аналітик? Ха, хороше питання. Якщо є бізнес-аналітик, я з такими не працювала. Зазвичай бізнес-аналітик дає напрям, так, дає чіткі рекваріменти, зазвичай. Ну, це так має бути. Але документація, ну, знову ж таки, це складне питання. В сучасному світі, коли ми майже всі працюємо в Agile, QA – це не тільки про взяти документацію, перевірити expected result з actual result. Да? Це ти вклинюєшся в написання цієї документації, ти перевіряєш, щоб все було коректно, ти уникаєш багів так на ранньому тестуванні. Тобто, з моєї точки зору, я б сказала, що навіть якщо тобі приходить тікет абсолютно без ніякої документації, хороший QA може її зібрати і написати, і поніже протестувати. Так? Тому it depends, як кажуть. Так, отже, всім дякую за участь у даному вебінарі, зокрема Іринці, яка так доступно і обширно все нам розказала. Зараз пропоную кожному з вас, хто має таке бажання, та він може самостійно розм'ютитись і підключитись голосом і, власне, поділитися своїми відгуками від почутого. То будемо вам вдячні, оскільки ми працюємо заради вас, то хочемо вас почути. Дякую. Доброго, дякую за цікаву доповідь ще раз. Є невеличке питання стосовно автотестів і автоматизаційної частини вебінару, що буде наступного тижня. Ну, Lighthouse, він не використовує автоматизацію загалом. Це така частина. І мене цікавить, що ми будемо робити з точки зору автоматизації, як це буде? На воркшопі ми розглянемо, що варто автоматизовувати, що ні. З точки зору API, з точки зору функціональних тестів і так далі. Розкажу вам з власного досвіду, що які саме частини e-commerce платформи варто автоматизовувати, а які не варто. Це навряд чи буде саме урок по автоматизації, бо це неможливо в 2 години, але ми точно поговоримо, розглянемо на прикладі, які кейси варто автоматизовувати, які ні, і як зробити так, щоб ці тести були універсальні і не були флеки, тобто, щоб вони не падали. Да? Ось, наприклад, якщо ми говоримо про Magento і там додавання продукту в корзину, то як зробити так, щоб продукт додавався рандомний, і як правильно перевіряти, які дії потрібно робити в цих автотестах, щоб, по-перше, він не падав і щоб він перевіряв все. Так, коротенько будемо розглядати. Зрозуміло, дякую. Запрошуємо вас на воркшоп.
Тому 22 липня це відбудеться. От, всі вас чекаємо, задавайте запитання, пишіть нам в чат, ми з радістю відповімо. Дякую усім. Дякую. Я так думаю, що питань вже немає. Всім гарного вечора і до зустрічі.